Доброго ранку. В ефірі інформаційний випуск у студії Ірина Аріон. Сьогодні на кількох центральних вулицях Хмельницького не буде води. Через ремонт трубопроводу на Володимирській з 9 години частково буде відсутнє водопостачання на вулицях Кам'янецькій, Гагаріна, Володимирській, Герцена та провулку Військоматському. Повідомив інженер із зв'язків з громадськістю Хмельницькводоканалу Сергій Буряківський. Відновлять водопостачання о 17 годині. Військова школа «Мілітарія» запрацює в Кам'янці-Подільському 28 вересня в рамках військового історичного дводенного фестивалю. Відбуватимуться всі події біля фортеці, каже Олександр Заремба, директор Кам'янець-Подільського державного історичного музею-заповідника. Чому саме школа? Це захід, який ми позиціонуємо як захід, на якому всі бажаючі, учасники, глядачі можуть знайти щось для себе нове, щось навчитися, щось побачити, щось нове взнати. Тому, власне, школа і тому такий формат заходу. В п'ятницю 29 вересня о 16 годині тут біля Замкового моста буде відтворена битва не якась конкретна, не конкретні бойові дії, а, власне, спроба відтворити, як виглядали бойові сутички між військами на цьому терені в першій половині 17 століття. Перед відтворенням битви 17 століття, каже Олександр Заремба, відбудуться показові виступи українських реконструкторів і їхніх колег з Білорусі, Польщі та Чехії. У п'ятницю ввечері виступатиме гурт «Хорей», який виконує музику тих часів. Крім цього, планується і смачна частина фестивалю, підготувати яку допомогли організаторам колеги з Польського інституту у Києві. Частина програми – це гастрономічна. В цьому році у нас з'явилася можливість зробити відтворення учти, тобто пиру, теж таким, який він був описаний в 1630-х роках. І субота в замку, другій половині дня, можна буде побачити майстер-класи наших шеф-кухарів, які будуть готувати страви того часу, і десь ближче до вечора спробувати їх скуштувати. До чемпіонату України з бойового мистецтва панкратіону готується 13-річна хмельничанка Аміна Гончар. Змагання заплановані на грудень в Одесі, розповів тренер Аміни Дмитро Павлюк. Тиждень тому спортсменка виграла чемпіонат світу з панкратіону в розділі «Гі» і «Ноу-гі» – боротьбі в кімоно і без нього. Та це, каже, не привід розслаблятися перед національною першістю. У нас зараз є перший номер збірної України з панкратіону, і тепер їй не можна впасти на Україні навіть на друге місце. Вона вже має тримати свій імідж і свою форму, щоб тільки брати перші місця, щоб бути далі в списку збірної України. Розслаблятися не можна, тому що мої суперники теж ростуть в техніці. Треба розвиватися, але без фанатизму на тренуваннях, без крові, без сліз приходити додому. Більше про підготовку Аміни Гончар до чемпіонату України з панкратіону розповість моя колега Ярослава Антошевська у наступних випусках новин. А ми на цьому завершуємо випуск. До зустрічі в ефірі.